На телеканалі «Сплюс» вітаю. Сьогодні у випуску вибух на шахті в Покровському районі та перемоги слов'янських спортсменів. Про це не тільки в матеріалах моїх колег. 30 липня на Донеччині з робочим візитом побував президент України Володимир Зеленський. Відвідав Авдіївку та Краматорськ. У Краматорську головував на засіданні РНБО. Через брак часу гарант Конституції скасував зустріч зі ЗМІ. Натомість з пресою поспілкувалися секретар РНБО Олексій Данилов та міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Які питання встигли розглянути, розкажуть мої колеги. На Донбас з робочим візитом 30 липня приїхав президент України Володимир Зеленський. Спочатку гарант Конституції відвідав прифронтове місто Авдіївку. Там він привітав місцевих жителів 7-ту річницю визволення міста від окупантів. Після чого президент разом з керівником обласної військово-цивільної адміністрації поклали квіти до меморіалу захисникам Авдіївки. Авдіївка сьогодні – це місто на лінії вогню. На лінії вогню, що брало лінію свободи, лінію розвитку, лінію нашої держави, лінію України. Ми ніколи не забудемо тих, хто сплатив за цей вибір своїм життям і загинув, захищаючи наш суверенітет, територіальну цілісність, незалежність України. Відвідав голова держави і Краматорськ. Тут під його головуванням відбулось перше виїзне засідання Ради національної безпеки і оборони України. Цей захід відбувся за зачиненими дверима на території Східного регіонального управління Державної прикордонної служби. Секретар РНБО Олексій Данилов повідомив, що на засіданні обговорювали 8 питань. Перше стосувалося реалізації держполітики в сфері захисту державного кордону. Із цього питання було заслухано доповідь міністра внутрішніх справ. Вперше за 30 років незалежності Україна отримала чітку, зрозумілу і змістовну стратегію зовнішньополітичної діяльності. Попередні 30 років, звісно, зовнішня політика теж існувала, але через відсутність стратегічного продуманого підходу ми мали ці хитання, стрибки з одного боку в інший і недостатню ефективність роботи на низці напрямків. Друге питання стосувалося стану системи охорони здоров'я в Україні. Третє – водних ресурсів країни. У рамках цього торкнулося питання поверхневих вод і вод, які використовує промисловість. Президент України Володимир Зеленський зробив акцент на бездіяльності нашої екологічної служби стосовно роботи місцевих водоканалів. Хотів би звернути увагу, що вони є в комунальній власності. І, на превеликий жаль, одним із великих забруднюючих саме є водоканали. І нам треба з цим питанням розбиратися. Окрема доповідь була про якість води. За словами секретаря РНБО, в Україні буде запроваджено публічний моніторинг води. Зокрема, було прийнято рішення забезпечити централізовану каналізацію всі школи і дитсадки. Окремо було піднято питання забезпечення якісною водою перед 1 вересня дитячих садочків, лікарні і шкіл. Загальна кількість таких об'єктів у нас по школах і дитячих садочках – 33 318 по всій країні. Вони всі зараз поставлені на моніторинг. Олексій Данилов повідомив, що на засіданні РНБО посадовці встигли обговорити ще питання загрози нейтралізації в енергетичній сфері, про направлення національного персоналу для участі України в операції Євросоюзу в Боснії та Герцеговині, питання застосування персональних санкцій та питання роботи «Укрзалізниці». 31 липня стався вибух на шахті шахтоуправління «Покровське» у селищі Удачне Покровського району. Постраждали 10 гірників. Один із них загинув, інші знаходяться в лікарнях. Вибух стався близько 5 години ранку в північному польовому конвейерному штреку на горизонті 815 метрів. За інформацією Донецької обласної прокуратури, досудовим розслідуванням встановлено, що під час буровибухових робіт стався вибух метану. На місці події працювали 6 чоловік відділення воєнізованого гірничо-рятувального загону та одна одиниця техніки. Наразі правоохоронці Донеччини проводять необхідні слідчі дії для встановлення детальної інформації. Опозиційна платформа «За життя» має намір скасувати введення військово-цивільної адміністрації у Слов'янську. Представники політичної партії звернулися до суду з позовом до президента, оскільки вважають його рішення про запровадження ВЦА незаконним. Перше засідання по цій справі вже відбулося. Детальніше про це в наступному сюжеті. Політична партія «Опозиційна платформа «За життя» звернулася до суду з позовом до президента України щодо незаконності рішення про утворення в Слов'янську військово-цивільної адміністрації. Перше засідання по цій справі відбулося минулого тижня.
Мы считаем, это незаконное решение введения военно-цивильной администрации в городе Славянске. Мы считаем, что нарушены права людей, да и вообще нонсенс. 2 месяца, как введена военно-цивильная администрация, парализована полностью жизнедеятельность города, и при этом даже не назначен ее руководитель. Сам Володимир Зеленський на судове засідання не з'явився, а представник президента дати пояснень щодо причин введення ВЦА не зміг. Суд не ухвалив рішення, оскільки виникла необхідність витребувати у управління Національної поліції в Донецькій області інформацію про те, чи дійсно місто Слов'янськ є мирним. Тобто, чи відбувалися у цьому році в місті Слов'янську будь-які правопорушення, пов'язані з діяльністю там незаконних збройних формувань, якісь вибухи, обстріли і так далі. Ми достеменно знаємо, що нічого цього не було. Наталія Королевська впевнена, що вводити військовий режим в мирному місті, де пройшли місцеві вибори, та була обрана місцева влада, абсолютно неприпустимо. Адже для влади ВЦА – це можливість одноосібно розпоряджатись майже мільярдним бюджетом Слов'янська, а для жителів – чергове порушення прав та свобод. Ми не знаємо, за що жителі Донбасу заслужили до себе таке відношення, коли нівелюють результати виборів в тих містах, де вони проходили. Коли сьогодні 18 об'єднаних територіальних громад Донецької та Луганської області взагалі лишені права вибору, і там вибори не проходили. Чому сьогодні повністю нарушаются конституционные права жителей Украины. Ведь такой прецедент может произойти не только в Донецкой или в Луганской области. А сегодня мы видим, что настроение введения такой псевдодиктатуры идет сегодня по всей стране. Опозиційна платформа «За життя» ініціювала проведення сесії Слов'янської міської ради. Депутати мають намір почати вирішувати численні проблеми, які накопичились в міському господарстві під час безвладдя. Засідання призначене на 12 серпня. Вночі 2 серпня на вулиці Сучасній у Слов'янську сталося ДТП без постраждалих за участю автомобіля «Опель» білого кольору. Автівка розтрощила торгівельний павільйон на Семенівському кільці, після чого залишила місце події. Патрульна поліція просить громадян допомогти встановити особу водія. Телефон 49403. Також правоохоронці нагадують водіям, залишення місця автопригоди тягне за собою відповідальність. Вихованець Донецької обласної спортивної школи Олімпійського резерву переміг на етапі дитячої ліги з триатлону у Черкасах. У категорії «Хлопці» 2011 рік народження переміг Давид Фіщенко. Бронзу в цій віковій категорії здобув Давид Бадін. Спортсменів Донеччини підготували тренер Роман Фіщенко та Ганна Маліновська. У змаганнях взяли участь спортсмени з Києва, Харківської, Житомирської, Черкаської, Львівської, Одеської, Запорізької, Полтавської та Донецької областей. Донецьку область на змаганнях представили вихованці обласної спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з кінного спорту, сучасного п'ятиборства та триатлону, яка базується у Слов'янську. Такими були новини сьогодні. Побачимо з вами завтра у цей же час. Залишайтеся з нами та будьте здорові!